Пекельні драконівські санкції. Так світові інформагенці називають новий удар Сполучених Штатів по Росії. Які саме обмеження накладають на Росію, американський держдеп наразі не розголошує. Проте санкційний пакет вже називають дуже суворим. Він передбачає заборону кредитування російського уряду. США також можуть заморозити дипломатичні взаємини з Москвою та заборонити Аерофлотові польоти до США. Ми не змогли пересвідчитися у тому, що Російська Федерація дотримується угоди про біологічну та хімічну зброю. Згідно її умов, це призводить до накладання нових санкцій. Санкційний механізм запустили через те, що Росія не змогла дати пояснень про отруєння Скрипалів у Солсбері та не надала гарантій, що більше не виготовлятиме та не застосовуватиме хімічної зброї.